Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Тонну продуктів, засобів гігієни, захисних масок, військових костюмів та планшет відправили до Великодня тернопільські волонтери на Схід. Збирали їх учасники двох громадських організацій – це благодійний фонд «Пам'ять і любов» та волонтерська група «Схід та Захід єдині». Про це повідомили керівники цих організацій Андрій Савчук і Василь Кунько. Більше розповість Діана Ярошенко. Це 17 ящиків з продуктами і засобами гігієни. З Великої Березовиці їх відправляють волонтер благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук та голова обласної спілки ветеранів Афганістану Сергій Лісовий. Тут і продукти харчування, і паска, і ковбаска, і тушоночки, і засоби гігієни, і маски, що хлопці повністю забезпечені, напаковані, і кави, і макарони, і солодощі, і варення, які нам так само передавали добродії, і олійка, і чайок, і все, що необхідно. За словами Сергія Лісового, передачу відправляють поштою на 6 бойових позицій. Він розповів, хто долучився до її збору. Великоберезовецький селищний голова Ілля Костюк, це наша волонтер зі Зборова і громада Зборівщини Ульяна Білик. Хотів би подякувати за ковбасні вироби підприємцю Андрію Колдрину, який також дав і ковбаси, і шинки. Ну і ще багатьом тим, які долучилися до цього. А це служба доставки в Тернополі. Півтони продуктів передає координатор волонтерської групи «Схід та Захід єдині» на Тернопільщині Василь Конько. За його словами, допомогу збирали 2 дні. Це Бужівський район, село Осівці та Бабулинці, це Рислава Дерецька, Трибавлянська вежа. Ну і ми особисто, наша група, нам дали 2 кабанчика, ми їх переробили на тушковане м'ясо, котре кожен ящик буде доставлено по 3-4 баночки, так і зроблено асорті, огірки, помідорчики, сало, консервація, кава, ну і звичайно, Білецька наша дуже гарна знайома, Тетяна Блош, напекла таких пасочок в кількості 40 штучок. От, ми їх посвятили. Також наші друзі з Америки нам передали 50 комплектів форми. Тактичні речі. Зараз іде літо, бачите, це для води, для бійця, щоб можна було зручно нести, перенести, де йдуть бойові дії, знаєте, бо фляга, то що з собою так на себе чіпив і все вам поможуть. От. Так же саме для розвідки буде передано спеціальний планшет, де він буде керувати різними квадрокоптерами. Ці 16 ящиків доставлять на 2 бойові позиції, розповів Василь Кунько. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Пам'ять і любов» заснували в липні 2019 року. Члени фонду відновлюють пам'ятки архітектури, передають продукти та речі учасникам російсько-української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам, повідомив Андрій Савчук. Громадську організацію «Схід та Захід єдині» заснували в 2014 році. Її члени займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у війні на сході України, розповів Василь Кунько. За його словами, за час діяльності члени цієї організації відправили на відпочинок понад 6 тисяч дітей, батьки яких брали участь в російсько-українській війні. Під час великодніх свят поблизу храмів Тернопільщини працюватимуть патрульні наряди. Поліцейські слідкуватимуть за дотриманням карантину. Про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, під час богослужінь має бути обмежена кількість людей – священник і ті, хто допомагає йому здійснювати службу. Вони повинні використовувати засоби захисту – маски та респіратори. Вірянам до храму заходити не рекомендують. У винятковому випадку – 1-2 особи. Інші зобов'язані перебувати на вулиці в захисних масках, дотримуючись дистанції. Наше завдання – мінімізувати розповсюдження хвороби. Тільки дотримання карантинних заходів може цього досягти. Найбільший ризик захворіти – це участь в масових скупченнях. Ми бачимо, що закриті спільноти, як і релігійні, так і соціальні, якраз найбільш уразливі в цьому випадку.
Загалом на Тернопільщині під час свят з 18 по 20 квітня працюватимуть 600 поліцейських та військовослужбовців. У посиленому режимі працюватимуть також усі екстрені служби, каже Олександр Богомол. 192 тест-системи для лабораторного підтвердження коронавірусу передали обласному лабораторному центру, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, за допомогою цих тест-систем на COVID-19 можна обстежити 9 тисяч людей. Також 5 тест-систем для лабораторного центру закупила обласна рада. Ними можна обстежити 450 людей. Їхня вартість – 230 тисяч гривень, каже голова обласної ради Віктор Овчарук. За словами Оксани Чайчук, зараз в обласному лабораторному центрі працює 5 бригад фахівців. Вчора вони дослідили 250 біопроб людей, в яких підозрювали коронавірус. У 3 лікарнях Тернополя встановили обладнання для дезінфекції медиків, які лікують хворих на COVID-19. Це обшиті металеві конструкції, які працюють за принципом туманостворення. Таку технологію використовують у теплицях. Через трубки на костюми розпилюють дезінфікуючий розчин. Рамки встановили, щоб медики не винесли вірус з приміщення, каже речниця міськради Мар'яна Зварич. Дезінфікуючі рамки є в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги, міській дитячій лікарні та міській лікарні номер 3. Їхня вартість понад 42 тисячі гривень, каже Мар'яна Зварич. Це кошти з бюджету Тернопільської громади. І про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині. За минулу добу в області на коронавірус захворіли 46 людей, з них 16 медиків. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Зростає питома вага в структурі захворівших людей віком від 18 до 29 років. Якщо вона не перевищувала 10%, тепер вже 12,3%. І питома вага людей в віці від 30 до 65 років перевищує вже 70%. Викликає серйозну стурбованість ситуація із медичними працівниками. Вони зараз в структурі захворівших складають 25,2%. На жаль, цей відсоток зростає. Загалом в області 84 медики хворі на коронавірус. У Монастириському районі 41, у Чортківському 10, у Шумському 7, у Заліщицькому 3, у Кузівському 2, у Борщівському 1, у Кременецькому 4, у Бучицькому 6 та у Тернополі 10, розповів Володимир Паничев. За його словами, 5 медпрацівників перебувають у лікарнях, решта на самоізоляції. На Шумщині за добу коронавірус підтвердили 22 осіб. Загалом там 26 хворих, розповів Володимир Паничев. За його словами, хворі є в Шумську, селах Бриків, Обич, Васьківці, Круголець, Малі Садки, Рохманів і Ходаки. Більшість із цих хворих – із Шумської районної лікарні. Як вони могли заразитися, розповів епідеміолог. Всі ці випадки пов'язані з перебуванням в лікарні одного пацієнта, як я вже сказав, він би не мав там перебувати, і з тим, що серед працівників лікарні є людина, яка перебуває в близькому контакті з цим пацієнтом. Маємо приклад класичного епідемічного ланцюжка, коли одна людина послужила джерелом для вже декількох десятків інших людей. Цей пацієнт в силу певних обставин попав до лікарні. Йому там надали певну медичну послугу у вигляді обстеження. І, на превеликий жаль, його перебування та тісний контакт з іншим працівником спричинило до того, що на загал по цій лікарні ми маємо 15 постраждалих, в тому числі 7 суто медичних працівників. Але серед постраждалих і працівники бухгалтерії, і інженери, і інші люди немедичних професій. Голова Шумської райдержадміністрації Віталій Кудлак повідомив, що всі жителі району, в яких виявили коронавірус, перебувають на самоізоляції вдома, в них легкий перебіг захворювання. Відбувається встановлення всіх контактних осіб по нововиявлених випадках. Всіх контактних осіб буде здійснено і здійснюється вже забір зразків для аналізів, для того, щоб надіслати їх в лабораторію на дослідження і отримати або спростування, або підтвердження підозр на захворювання на коронавірус. Також всі контактні особи будуть перебувати на самоізоляції.
Загалом на Тернопільщині 333 хворих на COVID-19, 18 людей одужали, 5 померли. Коронавірус зафіксували в таких районах: Монастириський – 160 випадків, Заліщицький – 29, Шумський – 26, Бучицький – 23, Чортківський райони місто Тернопіль – по 21 випадку, Козівський – 17, Кременецький – 15, Підгаєцький та Борщівський – по 5 випадків, Тернопільський – 4, Теребовлянський – 3 та по одному хворому в Бережанському, Зборівському, Збаразькому та Гусятинському районах. Жодного хворого наразі немає в Лановецькому та Підволочиському районах. В Україні за добу на коронавірус захворіли 397 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 4161 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 186 пацієнтів одужали, 116 померли. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.